Україна отримає високоточні бомби JDM-ER з дальністю ураження 72 кілометри. JDM-ER називають ще розумною бомбою, адже вона має GPS-наведення і може бути прикріплена до некерованих бомб вагою від 200 до 900 кілограмів. Таким чином, роблячи їх керованими, після скиду така бомба розкриває крила, що робить дальність її польоту в три рази більшою. Та ми явно не чекаємо на нове озброєння, склавши руки, бо в тилах Русні гастролює бавовна. Хлопки чули не тільки всю ніч, а ще й сьогодні вранці. І поспати в окупантів так солодко, як в їхнього керівництва під промову Путіна, не вийшло. Повідомляють про потужні вибухи в Донецьку, Маріуполі, Сніжному, Шахтарську, Торезі, Харцизьку та інших тимчасово окупованих містах. Вон воно падає, вон воно все. Зараз буде розрив, вон воно падає. Ярик, це я, рядом. Та погоди, неси. Врожай в бавовни чималий. В Маріуполі в Русні більше немає складу БК в аеропорті та кількох сотень окупантів, що відпочивали на території заводу Ілліча. Після таких прильотів окупанти швидко і традиційно, без паніки, перекинули 17 танків з міста в бік села Нікольське. І поки наші ракети влучно досягають свої цілі, на Росії, яка прикрість, провалилися випробування балістичної ракети «Сармат», якою пиня намагається залякати весь світ. До речі, ще одна приємність. Ранок на Росії почався з оголошення повітряної тривоги. Внимание! Об'являється воздушна тривога! Поки що це ніби був збій в системі, але нехай звикають. Незабаром сирени і в Москві. Чекати лишилося недовго. Угроза ракетного удару!